«15 година. Час новин на АТР». Ви дивитеся «Заман», 12 січня, 1415-й день анексії Криму. В студії Ескандер Меметов. Фігурантам так званої справи Вуджія Кашка сьогодні можуть продовжити арешт. Термін попереднього закінчується за 3 дні. Так званий Київський районний окупаційний суд Сімферополя розглядає відповідне клопотання окупантів. Засідання закрите. Родичі фігурантів справи через це готують скаргу. Пустили тільки адвокатів, які вимагають зміни запобіжного заходу на менш жорсткий, зокрема через погане самопочуття затриманих. Про це повідомила телеканалу АТР дружина одного з підозрюваних у цій справі Алія Дегерменджі. Сегодня адвокат будет подавать ходатайство по поводу того, чтобы изменить меру пресечения на домашний арест, чтобы мы могли хотя бы дома контролировать его давление, анализ крови, потому что препараты, которые он принимает, это необходимо для того, чтобы был полный контроль. Поэтому сегодня будем выдвигать ходатайство о том, чтобы его изменили. Двоє фігурантів цієї справи – Бекір Дегерменджі та Асан Чапух – не здужують у СІЗО. Дегерменджі 2 січня повернули до ізолятору зі шпиталю, де він пробув кілька тижнів. Адвокат Чапуха повідомив, що він так само вимагатиме від окупаційного суду Криму домашнього арешту. Після перенесеного в СІЗО мікроінсульту ліву частину тіла Асана Чапуха паралізувало. Він і досі ледве пересувається. Мы будем просить изменения меры пресечения ему хотя бы на домашний арест, в связи с тем, что состояние здоровья его не очень хорошее после этого гипертонического криза, и у него есть опасения. И в его возрасте, в принципе, я думаю, эти опасения, они оправданы. Может быть, судья увидит визуально, что состояние здоровья его ухудшилось, потому что сегодня продлением будет заниматься тот же судья, который избирал и первоначальную меру пресечения, кстати говоря. Ветеранів національного руху кримських татар Бекіра Дегерменджі, Асана Чапуха, Кязіма Аметова і Руслана Трубача затримали торік, 23 листопада, під час так званої спецоперації у Сімферополі. За надуманими звинуваченнями, начебто вимаганні грошей, підконтрольний Кремлю суд Криму ув'язнив усіх підозрюваних до 15 січня. 2 штрафи по 10 тисяч рублів – це майже по 5 тисяч гривень. У так званому феодосійському окупаційному міськсуді розглянули так звану справу про одиночні пікети. Енвера та Рустема Мустафаєвих окупанти оштрафували за участь у жовтневих одиночних пікетах. Загалом окупанти планували розглянути сьогодні 5 адміністративних справ проти кримських татар. Проте 2 перенесли на 15 січня. 14 жовтня по всьому Криму понад сотні людей вийшли на автошляхи із плакатами на кшталт «Ми не терористи». Тоді кримських татар не оштрафували за протест, бо одиночні пікети дозволені законом. Утім, згодом більшість з них, хто вийшов на вулиці, почали отримувати повістки. Начебто акція була добре спланована, бо одночасно відбувалася в різних містах. Так звані суди Криму з грудня вже оштрафували понад 80 учасників акції, жодного не виправдали. Усім призначили штрафи від 10 до 15 тисяч рублів. На справедливое решение суда никто из нас не рассчитывал. Все было также решено заранее. По 10 тысяч наши доверители получили штраф в рамках этого административного дела. И тот джемат, который сегодня пришел поддержать своих соотечественников в рамках крымского марафона, оказал свою поддержку. Вот были собраны средства у здания суда, в то время как шли судебные заседания. Наш народ, он свободолюбивый. Его никогда не получалось покорить. И сегодняшняя ситуация, видите, как наши соотечественники идут на суд, спокойно улыбаюсь, не боясь ничего, потому что и они, и весь народ знают, что они ни в чем не виноваты. Судове засідання у справі Володимира Балуха завершено. На наступному засіданні 15 січня очікуються дебати сторін. Сьогодні в підконтрольному Кремлю Роздольницькому районному суді Криму допитали свідків. Це односельці Балуха, які спростували дані з характеристики дільничої адміністрації села Серебрянка про те, що Балух зловживав спиртним, застосовував насильство до членів сім'ї і не брав участі у громадському житті села.
ФСБ затримала Володимира Балуха у грудні 2016-го за нібито незаконне зберігання зброї. Його заарештували на 3 роки і 7 місяців. Пізніше апеляція скасувала вирок. Зараз він під домашнім арештом. Балух вважає, що це покарання за проукраїнську позицію, зокрема через прапор України, який він вивісив на своєму подвір'ї на початку анексії Криму. Українське МЗС опрацьовує питання щодо останньої заяви російського президента про можливе повернення Україні військової техніки, яка залишилася в окупованому Криму. Там ще готують офіційну відповідь Кремлю. Експерти ж по-різному оцінюють жест російського керманича. Одні називають це заграванням, інші – брудною грою, решта – наслідком санкцій. Докладніше в сюжеті. Товарищ командир, они ближе подходят. По левому борту внимание, приготовиться к отражению атаки. Ці кадри березня 2014-го. Початок штурму українських кораблів російськими агресорами. Заблокована Стрілецька бухта, затоплені на виходах старі посудини, які перекрили фарватер. Колишні побратими дивляться один на одного у приціли. Одні готові стріляти, інші ні. Сподіваються вийти на материк без бою. Решили, что мы все-таки сможем там пройти, пролезть. Там где-то по ширине 12 метров было между двумя кораблями. Україна відступила без крові. Росіяни розсортували крадене. 51 корабель залишився трофеєм. 11 з них – бойові. А ще були літаки. Їх українська армія вимушено залишила після виходу із Бельбека. Близько 80% техніки – кораблі, літаки, бронетехніка, артилерія, яку відібрали в Україну, була справною. Все, що вціліло, окупанти відправили гуманітарною допомогою сепаратистам на Донбас. Вже за кілька місяців українська розвідка повідомляла про озброєння терористів із кримських військових частин. З нього навіть українське маркування не знімали. Це є відвертою крадіжкою української власності. Ми говоримо про ймовірність провокацій у вигляді обстрілів населених пунктів Донбасу, начебто з української зброї. Весь непотріб окупанти показово повертали Україні не своїм ходом. Мотори засипані піском, елементи управління вирвані з м'ясом. Системный блок одного из компьютеров, вот он разорванный, разломанный, ни жесткого диска, ничего нету. Не приховує і Владимир Путін. Техніку віддати готовий не живу. Правда, она находится вся в таком плачевном состоянии, но это уже не наше дело. Українське командування флотом поки обережно коментує позицію. Це потребує дуже ретельного вивчення, щоб ми не залишилися, кажуть, розмінною картою в якій-то грязній, обратно кремлівській ігрі. Більш категоричні політики. Віце-спікер парламенту Ірина Геращенко побачила у заяві Кремля черговий підступ. Якщо Москва готова віддати крадене майно, то тільки все одразу, разом із Кримом. Крим за кораблі не продаємо, не здаємо і не міняємо. Так, це наші кораблі, вкрадені Путіним, доведені до жахливого стану, як і сам Крим окупантами. Все, до чого доторкається руський мір, приходить у непридатність. Обурено відреагував і голова меджлісу кримсько-татарського народу Рифат Чубаров. Він путінську пропозицію назвав принизливою. Кремль хоче відкупити злодійську совість зіпсованим мотлохом. Бандит, вже відчуваючи своєю підлою душею неминучість міжнародного суду і справедливої кари за скоєні ним злочини, поки ще не може зупинитися у своїх потугах принизити Україну, а завершиться тим, що одночасно з поверненням Криму уряд Росії виплатить компенсацію Україні за катастрофічні наслідки тимчасової окупації Криму і розв'язаної на сході України війни. Тим часом Україна збитки від окупації Криму оцінила більш як в 1 трильйон гривень. Перші слухання щодо їх компенсації у міжнародних судах вже почалися минулого року. Рана Алієва, Заман, АТР. Нові антиросійські санкції опрацьовують Сполучені Штати Америки. Додаткові обмеження будуть оголошені найближчим часом. Про це у Білому домі повідомив міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Стівен Мнучин. Торік у серпні Дональд Трамп підписав закон акт щодо протидії противникам Америки шляхом запровадження санкцій. Він передбачає, зокрема, запровадження додаткових обмежень у фінансовому і енергетичному секторах Росії щодо державних російських підприємств, металургійної та гірничо-видобувної галузей, а також залізничного транспорту. Крім того, визначається покарання Росії через її дії в інформаційній галузі, в тому числі кібервзломи та атаки. У Туреччині поновили на посадах понад 2000 держслужбовців, яких звільнили після путчу.
Працівників державного сектору звільнили за завантаження меседжера, яким нібито користувалися прибічники Гюлена. Пізніше влада виявила, додаток завантажувався без їхньої згоди і відновила службовців на посадах. Минулого місяця генпрокурор Анкори заявив, майже 11,5 тисяч людей були спрямовані на додаток BuyBlock без їхньої згоди. З липня 2016-го турецька влада звільнила чи призупинила роботу понад 140 тисяч службовців. Серед них учителі, судді, поліцейські та науковці. Понад 50 тисяч підозрюваних взяли під варту. Більшість з них влада закидає приналежність до руху проповідника Фетулаха Гюлена. Він вже 2 десятиліття живе у добровільному вигнанні у Сполучених Штатів Америки. У Туреччині Гюлена вважають організатором спроби перевороту влітку 2016-го. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман кримсько-татарського Шевкетом» на Миколаєву менш ніж за годину. А просто зараз ефір продовжить програма «Бугун» із Олегом Борисовим. Будьте з нами.